Дуже активна, агресивна була агітація зі сторони кандидата на міського голову Костянтина Павлова, і дуже популістичні були його обіцянки. Вся його кампанія була направлена на те, щоб набрати голосів серед найбільш незахищених верств населення. Це серед пенсіонерів, людей, що отримують мінімальні заробітні плати, бюджетних установ. Таким чином вони направилися на те, що обіцяли кошти. Просто кошти з міського бюджету. Пообіцяли, що після виборів, якщо він переможе, то всім бюджетникам та всім пенсіонерам видасть по 1500 гривень з міського бюджету. І ці виплати будуть щорічні. Це перше. Друге, підтверджую те, що ви казали, що були дані вказівки в закладах освіти, лікарнях голосувати за Павлова. Але Олійник не міг дати такої команди, тому що Олійник не є розпорядником. Всі ці заклади освіти, лікарні, де були команди голосувати за Павла, є комунальною власністю Криворізької міської ради. І команди віддавали від міської ради діючої на цей момент, і від виконкому міської ради. Тобто чинний мер Вілку Юрій Григорійович, він підтримує представника від ОПЗЖ Костянтина Павлова, і виконком роздає команди, кому як голосувати.